Вітаю, відкритий продовжує свою роботу, як завжди. У цій порі блок новин у студії для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи дивіться просто зараз. Нові провалля, повалені дерева та машини у воді. Ввечері 15 червня Дніпро знов накрила негода. Злива перетворила вулиці на річки і створила містянам чергові проблеми. Маршрутки зупинялися просто посеред дороги, а вода безперешкодно потрапляла в салон. Так, на Слобожанському проспекті автобус через високу воду застряг колесом у ямі, а на Новому мосту рух взагалі був практично паралізований. Не міг транспорт піднятися і на переправу, а поблизу ліцею інформаційних технологій через дощ обвалився паркан. Найкраща ситуація була і на Крутогорному узвозі. В деяких місцях асфальт просто з'їхав шматками. А поряд на пішохідній зоні утворилося провалля. За добу ми відкачали 12 тисяч кубічних метрів води, а загалом з початку негоди більше 300 тисяч кубічних метрів води. На сьогодні по місту Дніпро працюють 9 мотопомп, один пожежно-насосний автомобіль для відкачки і 40 чоловік особового складу. Рівень води цих 31 будинку складає близько від 5 до 20 сантиметрів по-різному. Після зливи провалля утворилося і на перехресті вулиць Старокозацької та Грушевського. Комунальники пояснюють, асфальт обвалився через аномальні опади. Мовляв, покриття просіло саме через це, а не відсутність ливнівок. Наразі на відрізку дороги від Старокозацької до Троїцької проїзд перекрили. Ремонтні роботи тривають. Завершити їх, кажуть, УКП «Міськводоканал» планують до кінця дня. Ливневки, которые здесь, они не технически не смогли принять то количество осадков, которое выпало. А количество осадков было аномальным. Будет проверено вот, ущельнение подушки дорожного покрытия, ошлаковано, и потом будет наведено благоустройство с восстановлением асфальтного покрытия. Також вночі через грози, пориви вітру та дощ 85 населених пунктів Дніпропетровщини були знеструмлені повністю, 95 частково. Аварійники відновили електропостачання 60 тисячам жителів області. Втім, чимало будинків і досі залишається без електрики. Сейчас у нас остаются обесточенные частично районы, наиболее пострадавшие. Это Верхненепровский район, Криничанский, Пятихатский, Петриковский, Царичанский районы. Вот. Мы их усилили ремонтными бригадами. Сейчас там уже ребята работают, восстанавливают электроснабжение. Значит, если по статистике на 9 часов утра у нас остается обесточенными 31 населенный пункт полностью, 22 частично. Это всего 13 тысяч клиентов. У Дніпрі понад 21 мільйон гривень планують витратити з міського бюджету на ремонт дренажної системи по вулиці Коцюбинського. Відповідний тендер оголосив департамент капітального будівництва міста. За умовами технічного завдання, до кінця 2022 року підрядник має змонтувати нові труби та облаштувати колодязі. Для цього мають демонтувати тротуарну плитку, зрізати газон, дерева і кущі. Та після завершення робіт підрядника зобов'яжуть висадити нову зелень. У Дніпрі продовжують боротися з карантинною травою, бо через неї, кажуть, страждають алергіки. Втім, знищити бур'ян повністю неможливо. Як комунальники намагаються покращити ситуацію, знають наші журналісти. Літо стає справжнім випробуванням для алергіків, кажуть дніпряни. І поки вони запасаються ліками, комунальники борються із рослинами, які можуть викликати алергію. Нині роблять це у Діївському трамвайному депо. На підприємстві производиться постійний покос трави, тому що є алергеном, це сорняк, плюс територія займає більше 14 гектарів. Це пожароопасно. Косять карантинну траву на житловому масиві «Перемога» почали ще у квітні. Із-за дождей у нас вже третій-четвертий раз на деяких домах починаємо косити. Тобто, ну, робота ведеться, у нас працює в двох районах міста. Ми
16 чоловік, косарей по 8 чоловік в районі. Комунальники зізнаються, боротися з бур'янами непросто. Обов'язково шлем. З-під ліски вилітає все, що хоче. Ремінь для тримання газонокосилки. Цей ремінь, пояс, він облегчає руки чоловіка. І газонокосилка вся повинна бути в роботі. Ліска, защитна коробочка. На житломасиві Тополя 3 бур'ян косять вже втретє за місяць. За нами закріплено около 40 домів. Це приблизно 100 метрів квадратних покоса, іменно покоса. Ми косимо траву раз в місяць, але якщо трава виростає більше 10 сантиметрів, ми її косимо повторно. За словами місцевих, такі роботи вкрай необхідні. Я страдаю всю життя від алергії. Оморочне состояние, теряю по 5-6. Меня висипает рвота, расстройство. Так що, що не підтримує це, я рада. Фахівці кажуть, алергія на цвітіння трави може з'явитися навіть у цілком здорової людини, якщо постійно дихати повітрям з пилком бур'яну алергену. Завжди потрібно звертатися до лікаря. Лічення проводиться для того, щоб це захворювання не трансформувалося в бронхіальну астму. За словами комунальників, на великих площах вони змушені косити алергенну траву. А от власникам присадибних ділянок радять виривати її з корінням. Дар'я Пшниша, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». 2151 кілометр – дистанція через всю Україну у якості транспорта, велосипеда, в пунктах призначення – концерт. Фронтмен рок-гурту «Скай» вирушив у велотур України. Його подорож розпочалася 7 червня у селищі Мілове на Луганщині. З того часу Олег Собчук вже встиг відвідати понад десяток міст, зокрема Старобільськ, Сєвєродонецьк, Слов'янськ, Покровськ та Маріуполь. У вівторок співак дістався на велосипеді Дніпра та виконав популярні композиції на фестивальному причалі. Юлія Демченко слухала враження у сюжеті. Він вирушив у тур велосипедом, аби продемонструвати на власному прикладі. Здоровий спосіб життя – це доступно, модно, легко та красиво. Вже зараз фронтмен гурту «Скай» за допомогою свого двоколісного подолав понад 920 кілометрів Україною. Папа Маріуполь зустрічає Бердянськ. Олег розпочав подорож від селища Мілуве Луганської області і завершити його збирається на Закарпатті, у місті Чоп. Поміж ними 2151 кілометр. І щоб подолати їх, він щодня проїжджає на велосипеді майже сотню кілометрів. Ось так відбувається, по суті, велотур незалежний. І я можу сказати, що при будь-якій погоді все одно ми їдемо. У дощ та спеку, попри складнощі та втому, фронтмен гурту «Скай» вже відвідав понад десяток міст та населених пунктів країни. Щойно залишав двоколісний, давав концерт для військових та прикордонників, музичних фанатів та затятих велосипедистів. Україна! Україна! Пісня та вещі дорі! Вірне серце! На шляху до кожного населеного пункту Олега зустрічали місцеві велосипедисти. Одні пригощали черешнями, інші запрошували відвідати місцеві пам'ятки. Група підтримки у фронтмена гурту «Скай» і у Дніпрі. Разом вони побували на розкопках кургану в Новоолександрівці. Олегу надзвичайний респект, тому що вкручувати в день, а потім віддихати те ж саме, а можливо й більше, на концерті, це потрібно буде людиною серйозної фізичної сили. Їхати за графіком, каже Олег, найскладніше. Щоб встигнути на концерт, доводиться дотримуватися певних часових рамок. То ми прив'язані конкретно по таймінгу, ми конкретно прив'язані до концертів. Це не просто так, ой, ми сьогодні втомились, а завтра проїдемо. Ні, це треба сьогодні встигнути. На концерт у Дніпрі Олег дістався вчасно. На фестивальному причалі його вже чекали прихильники, яких не злякали гроза та злива. Подобається дуже цей гурт, український, сучасний. Одна з там найстарих, найлюбленіших – це «Бездруг», «Давай втечемо далеко».
багато інших. Ось подарунок від Олега. І він зробив нам згадку, свій підпис. Пісні про кохання та історії про подорож. Усе це подарував шанувальникам гурту та прихильникам здорового способу життя лідер гурту «Скай» у Дніпрі. Після нашого міста вирушив до Кривого Рогу. Завершити веломандрівку планує за графіком наприкінці місяця, 27 червня. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки що все, а більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим, вірте в краще і все буде добре.